Крім ремонту старої дороги, розпочали будівництво нових транспортних розв'язок. Незабаром мають завершити будівництво моста біля СМТ Царичанка на перетині нового автошляху. Саме на цій ділянці у нас вже встановлена штучна споруда, тобто можна вже побачити, що сам шляхопровід, він вже побудований. Але ж залишилося ще багато земляної роботи. Далі у нас буде, у нас ще більше десятка у нас штучних споруд саме на цих 29 кілометрах, які залишилося добудувати. Аби новий автошлях був рівним, без різких підйомів та спусків, довелося видалити велику кількість ґрунту на урочищі Калитва. Біля сіл Цибульківка і Салівка побудували новий міст. Це подмості, рештування, які встановлюються для того, щоб ми могли забетонувати в дальнейшому прильотне строєння. Мостові сооруження, вони проєктувальниками завжди проєктуються із розрахунку на 100 років. Пропускна здатність траси – 25 тисяч транспортних засобів. Та зараз нею пересувається до 29 тисяч автомобілів. Аби дорога менше зношувалася, будуть встановлені вагові обмеження. Система, що буде зважувати вагу автівки під час руху. Автомобілі важчі 40 тонн будуть штрафуватися. Один вже працює і виносяться по ньому штрафи. Два у нас вже побудовано і зараз заплановано введення в експлуатацію. А взагалі у нас заплановано в цьому році добудувати 10 систем Weight in Motion. Минулоріч так виписали 90 протоколів на суму 4 мільйони гривень. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.